Маємо можливість поспілкуватися із Юрієм Ігнатом, це речник командування повітряних збройних сил України. Власне, про сьогоднішню атаку на Білу Церкву, зокрема. Пане Юрію, вітаю. Вітаю, доброго вечора. Дякую, що до нас включилися. Власне, передусім про сьогоднішню ніч поговоримо. Безпілотники «Шахід». Ми бачили, як від них потерпала і Одеса, і Одещина, і Миколаївщина, і Дніпропетровщина. Цієї ночі і Київщина теж, Біла Церква. Які наслідки і, давайте так одразу, чим їх можна знешкоджувати? Тому що цього разу в атаці на Київщину вдалося знищити половину, але шість все ж таки долетіло. Ну, це доволі все одно непоганий результат, враховуючи те, що ворог тренувався, скажімо так, не хочеться казати тренувався, але все ж застосовував ці БПЛА по півдню країни з метою вивчення протидії нашої цим баражуючим боєприпасам, наскільки ми можемо ефективно їх збивати, якими засобами ми можемо їх збивати, це все враховується. Відповідно, ми, повітряні сили і інші сили оборони, теж шукають засоби протидії. Це війна, тут хто кого, тут потрібно шукати дійсно ті методи, які допоможуть більш ефективно впливати на ці БПЛА. Ну, безумовно, противник використав і темну пору доби, і зрозуміло, що працювала система його розвідки, це і повітряна, космічна розвідка, і наземна, зокрема. Противник знає, безумовно, він знає слабкі місця нашої протиповітряної оборони, тому що агентура ворожа, вона звідусіль, вона є, і тут нікуди не дінешся, і тому, власне, тут безпека саме в інформаційному плані повинна бути, в різному плані, для того, щоб не дати ворогу можливість виявляти саме ці місця, де ми можемо його очікувати і ефективно відпрацьовувати по його повітряних цілях. Цього разу 6 так БПЛА було збито з півдня країни, які летіли. Це «Шахід-136». 3 із цих БПЛА було знищено зенітним ракетним підрозділом зенітно-ракетного полка, який з Харківщини на півдні виконує свої завдання бойові, а також 3 БПЛА було знищено винищувальною авіацією. Це волинський військовий льотчик, який сьогодні виконує теж в відповідній зоні відповідальності свої бойові завдання. Ну, так, 100% не вдається збивати. Зрозуміло, що це, ну, хотілося б мати більший, кращий результат, але хочу зазначити, що ми повинні мати і засоби, коли ми можемо їх виявляти і спостерігати, тому що була і увімкнена повітряна тривога. Вони радіолокаційно спостерігались, хоча ціль невелика, розмах крил всього там 2,5 метри, але все ж вона помітна на радіолокаційними засобами. Втім, потрібно більше все ж таки засобів ураження для того, щоб їх більш ефективно збивати. І не лише в повітряних силах, а й в інших силах оборони. Це і сухопутні, десантно-штурмові війська та інші військово-морські сили, які могли б збивати. Це саме зенітна зброя. Як зенітні гармати, так і ракети, які можуть ефективно пристати. І плюс засоби радіоелектронної боротьби. Без цього теж зараз нікуди. А як вони управляються? Я правильно розумію, що для того, щоб вони поцілили куди треба, їм треба, щоб був коригувальник на місці, або вони якось програмуються? Ну, зараз просто зараз працює все, в принципі, за таким самим принципом, як і крилаті ракети, задається ціль, так. Ну, тим більше ті БПЛА, вони доволі прості, вони не мають якоїсь оптичної голови наведення, тобто телевізійної головки, так, якою можна там керувати, там, і так далі. Mm-hmm. Зараз технологія, зброя все ж таки високоточна, як би там ми не щоб не говорили, баражуючи боєприпас, будь-який це вважається високоточною зброєю, яка летить, в принципі, туди, куди йому і куди її запрограмували з самого початку, і керується вона GPS-сигналом та іншими засобами. Зрозуміло. Ще давайте поговоримо про те, скільки ж, власне, їх є наявності у ворога, до якої кількості нам треба бути готовими. Я так розумію, облік збитих, безумовно, ведеться. А чи маєте ви інформацію, скільки взагалі їх було передано, ну, Росії, щоб розуміти, скільки там лишилося, для того, щоб активніше їх... Так, ну, знаєте, більше так хотілося б людям казати, що ми більше будемо збивати, і все, що в них лишилося, ми зіб'ємо. Але і деколи і так цікавлять цих питання, скільки ще цих ракет у них, так, високоточних, які вони на сьогоднішній день
вочевидь приберегли нам на зиму, так, на, для того, щоб псувати нам настрій, позбавити нас тепла і світла. Це вже, ну, доволі такий відомий факт, що ймовірно будуть завдаватись удари, треба до них готуватися. Ну і саме тому вони цю паузу зараз взяли, поки ще теплі більш-менш дні, баби не літо, так і так далі. Вони взяли власне ці до використання саме ці БПЛА, які в принципі більш-менш дешеві. Вони не коштують мільйони доларів, як їхні ракети. І було їх завезено, ну, 4 борти за такими більш-менш відкритими даними. Це 4 військово-транспортних літака, які з Ірану перелетіли, Іл-76, велика вантажна кабіна. Ну, говорити про те, що їх тисячі ми не можемо, а от сотні можемо. Тобто сотні тих літачків могли влізти так в ті 4 військово-транспортні літаки. До того ж, крім шахідів, там були і більші ударні дрони. Це не камікадзе, а саме ударні, такі як Байрактар приблизно, які є ударними БПЛА саме. Тому поки що така інформація, але не виключено, що вони могли і якимись іншими методами, і наземним шляхом перевести ще якусь певну кількість тих БПЛА. Ну, маємо поки що інформацію про 4 літаки. Давайте, пане Юрію, далі поговоримо про те, як українці можуть допомогти нашим оборонцям, власне, збивати ці дрони. Їхні параметри, вони все ж таки чим... З одного боку, добре, а з іншого погано, вони помітні. Вони летять низько, наскільки я розумію, достатньо гучно. Які рекомендації дасте громадянам, українцям, які бачать щось схоже, якусь таку гучну штуку в небі, куди звертатись, як про неї повідомити? Ви знаєте, зараз дуже багато є гарячих ліній, різні мають там і служби, види Збройних сил для ну. Як правило, час на обробку цієї інформації, як правило, він вже, ну, чи це крилата ракета, чи дрон камікадзе, він спливає. Органи військового управління отримують раніше значно цю інформацію, тому що радіолокаційно ті цілі спостерігаються. Безумовно, вдячні за підтримку і Збройні сили, і людям, які сполучають, дійсно, і пишуть і на месенджери. Втім, вся інформація, яка надходить від населення, від користувачів соціальних мереж, вона повинна все ж таки перевірятися, тому що не виключено, що це буде псевдоінформація якась, і ворог може використовувати так само ці всі речі. Тому певний час є. Щодо цілей, які летять, то зрештою повітряні сили бачать народу, і людям всім повинно все ж допомогти. Вони можуть тим зберігати пильність і дотримуватись елементарних правил, про які просять військові органи місцевої влади. Це йти в укриття, це дотримуватись і комендантської години, а також не зливати інформацію в інтернет, в соцмережі, яка може містити користь для ворога. Про це вже не раз говорилось. Пане Юрію, я правильно розумію, що, власне, під прицілом цих шахідів може бути вся Україна, вся територія України з огляду на дальність їхнього польоту? Я читала про 2000 кілометрів, але, можливо, це не... Ну, ви профільніше точно розкажете. Яка у них дальність польоту, яка ступінь, потенціал ураження вони несуть? Ну, порівнюючи, показали, чим він може, чи може замінити ці безпілотники, замінити крилату ракету. Ну, безумовно, що це зовсім інший тип боєприпасу. Крилата ракета – це 400 кілограмів вибухівки, так, в нього 40, тобто в 10 разів менше. Швидкість у нього крейсерська 120, в ракети 900, або ж 1000, або ж 2, або ж 3, або ж 4 тисячі кілометрів на годину, різні типи ракет. Швидкість, зрозуміло, так, бойова частина і сама по собі ракета – це реактивні двигуни, так, і бережучий боєприпас – це такий двигун у нього з пропелером, так, як від мопеда, ми ж знаємо. Ось, і про 2500, як пишуть там іранські ті рекламщики, які там його показували в ютуб-роликах, саме цей шахід, як він, ну, там значно завищені його тактико-технічні характеристики, але, в принципі, без ПЛА камікадзе цей робочий,
працює. Не може мова йти про 2,5 тисячі. Ну, це не вже так не моя така думка, а це думка багатьох фахівців, які вже проаналізували, що з злітною масою такою 200 кілограмів важить сам БПЛА, 2,5 метри розмах крил. Вагати це потрібно мати достатню кількість пального, щоб з швидкістю 120 км на годину здолати 2,5 тисячі кілометрів. Але мова може йти про 1000. І цієї відстані, як ми бачимо, і по сьогоднішньому нічному застосуванню достатньо, щоб дістатися саме от з півдня до північних областей українських. Так само не забуваємо, що ці БПЛА можуть бути доставлені в контейнерах і наземним, і повітряним шляхом в будь-яку точку Росії, Білорусі на півночі від України. І звідти вже можуть бути завдані ударі. Проте, ще раз хочу сказати, що там драматизувати особливо ту ситуацію з дронами камікадзе навряд чи потрібно, тому що в Росії є значно страшніша зброя. Це крилаті ракети, які запускає ворог, балістичні ракети «Іскандер», які розміщені в Білорусі. Це більш серйозні виклики для України. Тому, власне, зберігаємо спокій, а військові, повітряні сили, сили оборони будуть щодня набувати більшого досвіду, якщо будуть застосовуватися, і отримуючи західне озброєння, яке, ймовірно, буде ефективніше протидіяти цим БПЛА, будемо досягати більш кращого результату у їх збитті. До речі, про західне озброєння теж хотіла розпитати. Була інформація, що польська система боротьби із безпілотниками, яка називається Sky Control, її ще називають міні-ППО. Можете розказати докладніше про цю систему? Не можу про неї, не бачив, чув, але розказати поки що не можу. Скажу, що засоби радіоелектронної боротьби теж ефективно можуть працювати проти БПЛА різних типів. Так само і стрілецька зброя, так само як є такі зенітні гармати, кулемети з інтелектуальною системою наведення, тобто своїм радаром, які автоматично можуть збивати цілі. Щоправда, не на великій відстані, але такі засоби могли б бути встановлені на таких важливих об'єктах, скажімо, як атомні електростанції поблизу них, чи якісь важливі інші стратегічні об'єкти, які могли збивати БПЛА будь-яких типів завдяки своєму інтелекту так електронному, так і тим радарам чутливим, які дійсно забезпечать краще попадання, краще влучання. І ще, пане Юрію, вже тоді до дійсно іншого озброєння, бо у нас викликів вистачає. На початку цього тижня Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», розповіла про те, що нині на озброєнні на 5 носіях у Чорному морі 30 ракет «Калібр», 2 з цих носіїв, на яких вони знаходяться, це підводні. Це була інформація станом на початок цього тижня. А чи є у нас можливість боротися із підводними носіями, з підводними лодками противника? І наскільки, чи була у нас можливість випробувати нашу здатність їх уражати? Знаєте, як в тому анекдоті, цим у нас займається в воєнно-морському флоті, так? Тобто повітряні сили, можливо, і повітряні сили могли б, є і засоби. Безумовно, що є в західних наших партнерів такі засоби, які можуть працювати проти підводних човнів і так далі. І сподіваюся, що і ми колись будемо мати. На жаль, наш флот сьогодні опинився в такій ситуації, так, з анексією Криму і взагалі на сьогоднішній день з перекриттям фактично Чорного моря, такі незавидні ситуації. Але разом із партнерами, сподіваюсь, ми відбудуємо наш Чорноморський флот і будемо мати і свої засоби. Але наразі, поки тривають бойові дії, дійсно, і підводний флот, і надводні кораблі створюють серйозну проблему. Але вже відтоді, як замайорів наш прапор і на острові Зміїний, і коли руський воєнний корабель пішов за своєю адресою, на цьому напрямку стало дещо легше, і флот відігнали подалі від наших кордонів, чим, зрештою, збільшився час на реагування на ті загрози, які можуть звідти йти, тому що загроза залишається. 5 носіїв — це сумарний залп більше 30 ракет.
будемо і на це реагувати, і вже значно буде краще з цим. Пане Юрію, є від наших глядачів тут запитання. Ми всі вже потроху намагаємося розбиратися в таких, от, здавалося б, дуже вузькопрофільних речах. От Amazing Johnny цікавиться, які з американських літаків F-15, F-16, F-18 чи F-22 Raptor найманевреніші і могли б підійти для наших пілотів, а також цікавиться вашою думкою про F-35? Та безумовно, наші пілоти хочуть літати на F-22, хочуть літати на F-35. Вони вже навіть літали на них, переконаний, бо дуже наші пілоти, ще коли є вільний час, я бачу, полюбляли навіть симулятори авіаційні. Ну, це лише симулятори, так, щоб от хоча б в такому ритмі подивитися, так, як це в ритмі комп'ютерної гри. Багато юнаків ще зі школи люблять саме от такі ігри, де видно, що дійсно наскільки важка льотна робота, лише подивитися в кабіну пілота та навіть радянського винищувача чи бомбардувальника, стільки кнопок, індикаторів, стільки всього, що треба це все опанувати. Це надзвичайно неймовірна наука, складна, і плюс треба мати і стан здоров'я непоганий, і так далі. І наші, повертаючись до запитання, пілоти безумовно хотіли б літати на найкращому. Вони достойні літати на найкращій техніці, тому що вони найсміливіші сьогодні люди на цій планеті. Взагалі, наші збройні сили, я маю на увазі, найсміливіші, найдосвідченіші, найбойовіші. Ну, на жаль, не все так просто. І зазначу, що багато країн світу, багато країн Європи і багато, в тому числі, країн-членів НАТО роками чекають на заміну радянських винищувачів, таких як Міг-29, скажімо, досі має Польща, і поєднує його з використанням F-16. Так само і інші країни НАТО поступово чекають у черзі. Словаччина, скажімо, теж хоче отримати F-16. І Україна ж цей список поки що не доповнює саме тих, хто стоїть в черзі, але нам потрібно найбільше за них. Нам зараз потрібно про це говорити. І є позитивні сигнали від партнерів, лише потрібно підготувати все для того, щоб ці винищувачі могли працювати в Україні, могли працювати на наших летовищах із нашими системами зв'язку, навігації і так далі. Це надзвичайно складний процес, і плюс їх ремонт та щоденна експлуатація, це теж повинно все враховувати. Це все враховують і партнери, і наше керівництво, і до цього не будуть йти. Не зразу, можливо, буде перезброєння, як сказав заступник міністра оборони Сполучених Штатів, що, можливо, підуть роки. Ну, роки він мав на увазі до повного переоснащення, але починати можна вже з чогось меншого, це з одного, з двох ескадрилей і так далі, і так далі. Ну, ми, власне, і на радянських літаках наші авіатори, вони творять дива. До речі, про ворожу активність, авіаційну активність ворога. Ми, відстежуючи втрати, про які звітує Генштаб, бачимо, що там буквально щодня гелікоптери, літаки російські падають, палають. Чим продиктовано їх не все одно бажання летіти і гинути в Україні? Хоча вони вже точно зрозуміли, що у нас наші протиповітряні сили працюють ювелірно. У нас буквально 20 секунд. Ну, вони не вирішують. Вони, як ті мобілізовані, йдуть на убой, знаючи, що летять на ураження. Вони насамперед гинуть на передньому краї, де підтримують свої наземні війська, які чинять опір нашим контрнаступальним діям. І попадають під вогонь повітряних сил, які знищили. Вчора два вертольоти повітряні сили теж утилізували. І, я думаю, далі буде більше. А ми будемо відстежувати цю прекрасну статистику ворожих втрат, радіти кожному і дякувати нашим повітряним силам. Надзвичайно дякую вам за те, що долучилися до нашого марафону. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був учасником марафону «Незламна країна». Вже за кілька хвилин побачимось з вами у часі новин рівно о 19:00.